До міжнародної акції «16 днів проти насильства», яка розпочалася 25 листопада, у Сумській ОДА відкрили виставку «Світ починається із мами». Герої усіх цих світлин – це колишні вихованці соціального гуртожитку для дітей-сиріт і для дітей, позбавлених батьківського піклування. Жінки і чоловіки, які колись були сиротами, були позбавлені батьківського і материнського тепла, виросли і створили власні сім'ї і не кинули своїх дітей. Це перша фотовиставка. З неї все починалося 25 листопада, коли ми відкривали цю акцію «16 днів проти насильства». Саме цієї тут в більшості жінки представлені, оскільки 25 листопада – це міжнародний день протидії насильству щодо жінок. Оці жінки не потерпають від насильства, вони щасливі. Поруч розмістили виставку чорно-білих світлин. Ця експозиція присвячена не менш актуальній темі – протидії торгівлі людьми. В адміністрації вперше за всі роки розміщені такі матеріали, які говорять про ганебні прояви нашого реального життя – це насильство і торгівля людьми. За статистикою, з початку цього року до правоохоронців Сумщини надійшло майже 4 тисячі звернень щодо вчинення фактів домашнього насильства. Ще 2300 осіб звернулися до органів соціального захисту. Більше 90% постраждалих – це жінки. Отримати притулок люди, які опинилися у складних життєвих обставинах, на сьогодні можуть лише в одному закладі в області – у Сумському обласному центрі соціально-психологічної допомоги. Але розрахований він всього на 16 місць, чого вкрай замало. Враховуючи всю цю ситуацію, в цьому році вперше була передбачена субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на облаштування відповідних притулків, кризових кімнат, денних центрів перебування. Зокрема, в обласному бюджеті на співфінансування з місцевими бюджетами, з державного бюджету було спрямовано 11,2 мільйона гривень. Найбільший відсоток в цієї сумі складає бюджет Тростянецької міської територіальної громади. До міста Тростянця спрямовано 9 мільйонів 446,6 тисяч гривень на створення та облаштування притулку і разом з мобільною бригадою з придбанням відповідного автомобіля. Кошти на реалізацію проєкту отримали 5 громад області. Окрім Тростянецької, це Конотопська і Серединобудська. В останній буде облаштовано також кризову кімнату. У Шосткинській і Роменській міських громадах створять консультативні служби. На сьогодні для надання соціально-психологічної допомоги громадянам в області працює 26 мобільних бригад. У половині громад Сумщини такі бригади досі не створені. Рекомендуємо територіальним громадам утворювати мобільні бригади, тому що захист інтересу таких осіб, які можуть опинитися і постраждати, знаходяться в ризику і можуть постраждати від домашнього насильства, є досить велик, а особливо, якщо ми говоримо про сільську місцевість. У програмі соціального захисту на наступні роки в обласному бюджеті передбачено 100 тисяч гривень на підготовку психологів і соціальних робітників у районах. Консультативну допомогу та супровід постраждалим надають і фахівці 4 місцевих центрів безоплатної правової допомоги, а також 14 бюро. Вони надають фахові консультації, це первинну правову допомогу, перш за все, первинну правову допомогу, а також вторинну правову допомогу, представлення інтересів в судах, написання документів процесуального характеру. На сьогоднішній момент більше 15 тисяч клієнтів, які звернулись до системи, отримали таку допомогу. У 115 містах і селах області працюють дистанційні пункти надання безоплатної правової допомоги. Звернутися до фахівців можна через додаток «Твоє право» або за телефоном контакт-центру. Також можна телефонувати на цілодобову національну гарячу лінію із протидії домашньому насильству 116-123. Тоня Бурзеленко, Руслан Павлов, АТВ.